Я командир відділення на цьому автомобілі, виконую обов'язки. В мене в особового складу в підпорядкуванні 4 чоловіка. Олександр віднедавна працює в Миколаєві. Його рідна пожежна частина в Херсоні під владою окупантів 1 вересня припинила роботу. Рятувальнику та його колегам ще в лютому довелося зустрітися з орками. Ті налагоджувати контакти приїжджали на БТРах. Далі їхні структури почали появлятися все частіше та частіше у нас. Покажіть нам гараж, то що у вас є техніка, якби від них усі відгалуджувались, ніхто з ними розмовляти не хотів, але сложно не відповідати на питання, коли людина зі зброєю. Гасити пожежі та ліквідовувати наслідки прильотів доводилося і в Херсоні, і за його межами. Коли не працював телефонний зв'язок, приймали виклики через соцмережі. Інколи постраждалі самі приїжджали до пожежної частини. Та поки люди чекали на допомогу, окупанти не випускали рятувальників без перевірок. На блокпостах постійно перевіряли документи, постійно, частіше за все, заставляли роздягатися до пояса, просматривали татуювання, тому просматривали повністю все, що буває по ПТВ. Носити шеврони ДСНС та використовувати прапор України окупанти забороняли. Але навіть за умов суцільного контролю Олександру на робочій машині вдавалося виїздити на виклики під звуки українського гімну, через що, власне, і потрапив на допит. Виїжджали на заправку автомобіля, цистерни, на гідранти, тому мали можливість через СГУ включати гімн України та підтримувати наш народ, який залишався в той момент в окупації. Хто аплодував, хто кричав, хто свистів. Командир підрозділу, в якому служив Олександр, каже, тиск росіян на його підлеглих і особисті бесіди відбувалися регулярно. Співробітників намагалися спочатку вмовити на співпрацю, а потім залякати. Декого забирали на підвал. Приїхав до нас замміністра МЧС Росії і міністр МЧС ДНР. Приїхали для того, щоб сказати, от дивіться, Крим перейшов, Донецьк перейшов, у нас все дуже добре, все дуже, у нас є все, у нас є палива, техніка, у нас гроші більше платять. Та будь-які вмовляння не допомогли окупантам домогтися свого. За всю окупацію ми у них не одної літри палива не взяли. Нас вистачало. Нам в перші дні війни дуже допомогли люди, які сказали, ми або спалимо, або віддамо організаціям. Цим людям велика пошана. Та невдовзі окупанти почали забирати і користуватися майном українських рятувальників. Ці, які кричали, що у нас все є, показали, що в них нічого нема. Коли вони почали викрадати нашу техніку, ми все прекрасно зрозуміли. В таких умовах, розповідає Костянтин, далі працювати було неможливо. Його підрозділ вимушений був припинити роботу в Херсоні і виїхали в інші регіони. Так 16 його підлеглих наразі працюють на Миколаївщині. Люди не бояться своєї роботи, не бояться полум'я та вибухів. Вони здатні і можуть надавати допомогу людям попри усе, навіть ризикуючи своїм життям. Зараз надзвичайники-переселенці рятують сусідів та мріють, що скоро зможуть повернутися додому і працюватимуть для жителів рідної вільної Херсонщини. Марина Михайловська, Локсіфікс, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».